За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Розслідування справи малазійського Боїнгу, який збили на Донеччині, з'явились нові подробиці. Голова Міністерства закордонних справ Нідерландів Франс Тіммерманс заявив, на одному із пасажирів була киснева маска. Киснева маска була закріплена гумовою стрічкою на шиї. Голландський інститут судової медицини вже дослідив відбитки пальців, слину та ДНК. Тепер виникає чимало питань, коли і саме, і за яких обставин пасажир встиг скористатися кисневою маскою. Адже раніше міжнародні експерти заявляли, коли ракета влучила у літак, всі миттєво загинули.